Знайшли травмовану сову і не кинули помирати. У Кропивницькому люди на трасі підібрали дикого птаха, якого вже закльовували ворони. Знайду привезли до ветеринарної клініки. Там, припустили, скоріш за все, сову збила машина. Але вилікувати постраждалу можливо. Нині птахом опікуються зоозахисники організації БІМ. Волонтери вже мають досвід порятунку сов. Як нині почувається перната, знає Юлія Бабак. Я, ніхто, ні, це я. Давай, привіт, здрасте, моя умничка. Травмовану сову назвали Софа. Птах свою доглядальницю зустрічає як рідну. Сміливо стрибає на руку та позує перед камерою. Пересядь сюди, пересаджуйся, дивись. Тиждень тому її напівживу підібрали люди на трасі і привезли до ветеринарної клініки. Там припустили, дикого птаха, скоріш за все, збила автівка. На трасі її закльовували ворони. Ветеринары осмотрели, сказали, что последствия черепно-мозговой травмы, там поврежденный глаз, крило і нос. Волонтери Кропивницької зоозахисної організації БІМ взяли сову під свою опіку. Досвід порятунку диких травмованих птахів вже мають. Первая к нам попала с льотком в мае, мы ее выходили, вырастили и отпустили. Вторая к нам попала буквально через полгода. То есть у нас вот эта комната специально зделанная, затемненная светками. Зі столиці зоозахисники замовляють спеціальне харчування сові на місяць, одноденних заморожених курчат і мишей. Витягуємо в обід два цыпленка, розморожуємо, остальное все так остається заморожене. Вони з пер'ями, але виходить повністю, як в дикій природі. Наразі сову тримають у напівтемряві, аби не зашкодити травмованому оку. Від удару воно заплило, але завдяки лікуванню вже практично відкрилося. Які робити процедури, Євгенія радиться зі столичними орнітологами. От глаз обрабатуємо, промиваємо, капаємо. Є тільки вечором. Навідаєш сову волонтерка лише ввечері, аби не привчати до людей, бо за кілька місяців щойно птах одужає, його випустять у дику природу. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN.